наконец, пацани, скаути подешевшали. Всі любили такі тракторці, тому що вони, як типу, ці йдуть, як кентаври ВР-ки, але значно там по якості, ну, поприкольніше, там і платформа зроблена. Тут трьохточка, вал відбору, маленький, як маленький шифінг. Вони впали, переоціночка пройшла, друзі, впали вони в ціні, так, хорошо. Як і маленькі тракторці 160-ки, ну то кому цікаво, я потім окремо зроблю відео. Зараз саме про цих мова. Бо скаути, поняв, завозять не тільки там корчі кліпають, а завозять серйозну техніку на хвилиночку. 50-шки з кабіною, там 130 є сил, 90 сил. Тобто скаут є бренд не ноунейм. І такі от вони ходять. Тут коробка, вона дуже хороша, вона буде ходити. Не зважаючи ні на що. Тут єдиний косяк, що нема блокування. І тракторець легкий. Ну, відповідно, відносно там шифінга. Відносно шифінга, він легкий, він менший. Він важить там 700 з гаком кіло. Шифінг важить тонну. Тобто він все не потягне на вісне. Но облящену фрезу, пухшка там туди-сюди, можна працювати вже трьохточка. ВОМ на 540 обертів є. Мотор, до речі, дуже адекватний, вміняємий мотор 11-15. Чистих 22 сили. От, чистих 22 сили, 11-15 блок, як в шифінгу 220. Тобто не те, що пише 18, а там, ой, пише 25, а там 16. Ну таке буває, знаєте, серед китайців. От. Ні, такого нема. В дійсності 22 коня і мотори, ну, ходові, в 220-х шифінгах вони були ще 5 років тому, тому на них є і запчасті, і все. От, і кентавр теж хороший, ну, непоганий, за свої гроші. За такі там умовно стоїть дешево. В 2-3 рази дешевше, ніж там альтернатива якась там трьохциліндрова, чотирьох. Якщо у вас огороди, якщо у вас там небагато землі, він ще в чому плюс, що він іде, як в мототракторі можна в любу колію поставити. Від 90, ну від метру, не від 90, від метру, там 98 ролі по центрах. До майже 1.30 м можна виставити любу колію під любе междурядія. На будь-який огород на ньому залітаєте, до будь-якого сусіда, і собі можете працювати спокійно, виставити будь-які рядки, будь-яке все. От, тому так, друзі, дуже файні тракторці, дуже дійсно в нас брали багато людей і довольні, і тут більш-менш, я ж кажу, в порівнянні сам з іншими аналогами, тут більш-менш вже зроблено, бачите, мають люфта майже нема на рулі. Ну, типу, ви поняли. Но коробка, мотор, рама товста, груба. Бачите, не як в мототракторі, а така, типу, щось середнє між шифінгом і мототрактором. От, це саме то. Більш маневрене, але більш легке. От. Звертайтесь, доставка наша, безкоштовна, без передплати. На них прям переоцінка пройшла, хороша знижка, на 50 баксів. Набирайте, от номер, от, привеземо. Доставимо додому без передплати, як положено. Набирайте.